Тернопільська школа-ліцей номер 6. Тут працюють 78 вчителів. Всі вони вакциновані, розповів директор цього навчального закладу Олександр Остапчук. Проблем, пов'язаних з тим, щоб відлучати від роботи, не допускати до роботи, у нас немає. Декілька вчителів орієнтовно 5-6 мають одну тільки дозу і оце на днях мають отримати другу. Не допустили до роботи вчителя Кременецької школи номер 5 Ігоря Бендасюка. Чоловік каже, про це йому повідомили вранці, коли він прийшов до навчального закладу. Коли я прийшов на своє робоче місце, директор школи Марченко Алла Васильівна вже стояла з наказом. Я її запитав, чому ви мене не допускаєте до роботи. Вона відповіла, що я не вакцинований. Тоді я запитав її, на підставі чого ви мене сьогодні відсторонюєте, звідки ви знаєте, чи я вакцинований, чи не вакцинований. Тоді директор школи відповіла, що вона зверталася до Центру первинної медицини, до Віталія Корнійчука, і він надав їй відповідь, що я не вакцинований. Сьогодні була відсторонена моя дружина, яка теж працює в школі. Я буду відстоювати свої конституційні права в судах. Заступниця керівниці міського управління освіти Ірина Сум розповіла, працівникам закладів освіти, які не вакцинувалися, повідомили про відсторонення за 3 дні. Людям, яких не допустили до роботи, не платитимуть зарплату, також їм не нараховуватимуть робочий час, каже жінка. Певного терміну відсторонення немає. Відбувся прес-брифінг, на якому були присутні і головний санітарний лікар України, і працівники Держпраці України, які дали чіткі роз'яснення, що терміну відсторонення немає. Людина сама повинна прийняти рішення про те, вакцинується вона чи не вакцинується. Якщо відсторонюються від роботи педагогічні працівники, то зрозуміло, що читати години того чи іншого предмету буде інший учитель, який буде додатково навантажений цими годинами. За словами Ірини Сум, працівники, які не вакцинувалися, можуть принести довідку про те, що мають протипокази до вакцинації, або довідку про те, що вони перехворіли ковідом. Завідувачка амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Сковоронська розповіла, від сьогодні такі довідки видають за новим зразком. Звертались пацієнти і ми видавали їм просто довідки про стан здоров'я без вказання термінів, наприклад, відтермінування вакцинації. В цій довідці буде вказуватись діагноз, дата позитивного ПЛР-результату, період, з якого по яке число пацієнт хворів, і відтермінування від вакцинації. Це 28 днів від позитивного ПЛР або появи перших симптомів з можливим подальшим відтермінуванням до 90 днів від початку захворювання. Від сьогодні в Україні до роботи не допускають також невакцинованих працівників органів виконавчої влади, місцевих державних адміністрацій і їх структурних підрозділів. Щоб дізнатися, чи законним є це рішення, ми звернулися за коментарем до адвоката Віталія Скиби. Якщо брати в комплексі такі вимоги до працівників, які будуть позбавлятися, можна так сказати, єдиного заробітку і можливості проживання, є цілком незаконними, вони порушують норми Конституції. Але для того, щоб до кінця довести норми колізію, яка є між законами, потрібно звернення або народних депутатів, або Верховного суду, або безпосередньо прямого громадянина зі скаргою, або з поданням чи з клопотанням до Конституційного суду, щоб вирішити це питання, чи норми даного закону або постанови Кабінету міністрів відповідають вимогам, нормам Конституції. Віталій Скиба розповів, роботодавець не має права звільняти працівника, який відмовився від щеплення. Якщо таке стається, працівник має право поскаржитись у Держслужбу з питань праці. Мирослава Західна, Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.